9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни знову зросла кількість ворожих обстрілів. Минулої доби найманці здійснили 20 вогневих нальотів. Били по всіх напрямках. Трьох українських бійців поранено. Бойовики активно застосовували міномети, зокрема і важкі, 120-го калібру. Найбільше мінометних ударів зафіксовано поблизу Кримського на Луганщині. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, українські армійці були змушені відкривати вогонь у відповідь. За інформацією розвідки, одного бойовика знищено, шістьох поранено. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував у районі Горлівки. Його репортаж далі. Неспокійна передова неподалік окупованої Горлівки, селище Зайцеве, зруйновані людські оселі, навкруги жодного місця, куди б не долетів смертоносний метал. Все було, крім танків. А так було все. Ну, чим маємо, тим і відповіли. Це бійці розповідають, як днями російські найманці влаштували тут бойовище. Гатили щільно з піхотної зброї та мінометів. Почали дуже сильно на нас натискати, ну, стоять в стороні не будемо. Звичайно ж, бережемо себе, бережемо свою землю. Знахабнілому ворогові наші солдати дали рішучу відсіч. Поки ми по даним розвідки, то там двоє чи троє було поранених, там чи 200. Мету ворожої атаки наші військові розгадати не можуть. Називають її безглуздою, адже окрім втрат супротивник нічого не домігся. Зараз такий, скажімо так, ну, період зими, коли все видно і їм не вигідно, скажімо так, тому що їх можуть запросто засікти. Поки що у Зайцевому триває відносне затища. Зачастили ворожі безпілотники. Розвідка, хлопці. Він літає, роздивляються наші позиції, роздивляються все. А ще армійці фіксують, на тому боці біля укріплень з'явилася важка техніка. Гул дуже чутно, це зранку і по вечорах. А визначити, що воно таке? Ну, не кольосна, це точно гусенична техніка. Бехи, саушки, тобто так. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер». Представники Росії у контактній групі у Мінську уникають переговорів про Азовське море і Керченську протоку. Про це заявила представниця України у контактній групі Ірина Геращенко, виданню «Крим Реалії». За її словами, Кремль також ігнорує пропозицію української сторони встановити пункт спеціальної моніторингової місії ОБСЄ у Керчі. Адже Росія і її представники в усіх групах мають чітку установку на замороження цього питання, додала Геращенко. Третій рік у воді. Мешканці одного з будинків Мукачева потерпають від постійних затоплень. Дах споруди такий дірявий, що найменші опади потрапляють в оселі. Втім, комунальники на скарги людей не реагують. Чому, з'ясовувала Мар'яна Мартин. 5 років тому Олександр із сім'єю заселився у цю квартиру в Мукачеві. Тут народилася його молодша донька. Коли дитина трохи підросла, чоловік вирішив зробити ремонт. Та замість того, щоб братися за фарбування кімнати, розставляє тази, щоб не затопити сусідів знизу. От так ми і виносимо воду, вичерпуємо. Будь ласка. Все, що тече у нас сюди, теж із того шва. Вот. В туалеті у нас біда. Шезна. Стеля майже у всій квартирі підтікає. Від вологи скрізь пліснява. Як результат, часто хворіють діти. А живе родина Сахнових фактично в одній кімнаті. Єдиній, яку не заливає водою. Тут спить моя старша донька. Тут вона спить, тому що в дитячій спати вона не має можливості. Я сплю на кухні, жінка з дитиною спить тут. Навіть у невеликий дощ оселю підтоплює. У зливу ж заливає не тільки квартиру Олександра. То вже до нас протікало із 5-го поверха. Зверталися в ЖЕК. Наобіцяли Золоті гори, ну поки що. Я кажу, двос і нині там. А такий вигляд має дах. Може розірвати тут. Ось десь, особливо, де вишка, от можете зняти десь. Десь вона взагалі все крошиться. У міській раді запевняють, питання вже взяли на контроль. Це вже наша внутрішня сільськогосподарська організація, яка виграла тендер, і яка повинна проводити поточні ремонти. А чому не провели? Ну, це вже буде розслідування нашого внутрішнього. Я думаю, що ми виправимо цю ситуацію, щоб офіційно обстежити і запропонувати кошти в бюджеті міста. Сім'я Сахнових сподівається, що наступного року нарешті зможе переселити дітей у окремі кімнати, а підлогу прикрашатиме килим, а не тази. Може, якщо я її
треба заклеїти дірки. Ну, от так от. Навіть дитина розуміє, що треба заклеїти дірки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Кава з часником на розпеченому піску. Таку у Вінниці готує вчитель фізики. Бариста використовує понад 30 різноманітних спецій для приготування напою. Рецепт дізнавалася Іванна Іліна. Ставиться джезва на розпечений пісок. Води треба наливати лише ту кількість, яка необхідна для приготування. Не більше, не менше. Позріз джезви. Такий спосіб приготування кави називається «східний», розповідає Олександр Мельничук. Вінницький вчитель фізики готує каву понад 30 років. Щоправда, її унікальність, каже кавовар, зовсім у іншому. З'явилися такі відхилення, як приготування кави з спеціями. Ну, дехто вважає так, що це відхилення. Спочатку це була традиційна кориця, потім з'явилися інші інгредієнти – м'ята, кардамон. А взагалі декілька років назад з'явилася вже така зовсім незвична, такі як чесник, ваніль. Бадьян, коріандр, апельсин та цибуля. У арсеналі Олександра понад 30 спецій. Каже, аби напій був смачним, потрібен дрібно змелений пісок, відкритий вогонь, цікавий співрозмовник та любов до напою. Повинна бути суміш робусти і арабіки. Бажано співвідношення 50 на 50, ну 60 на 40 теж достатньо. Кава повинна, турки кажуть, що кава повинна бути чорна як пекло, міцна як смерть і солодка як поцілунок. Спеції не повинні забивати, вони повинні лише підкреслювати каву. Кава може бути будь-якою. Все діло, напевно, що в руках і в натхненні. Яку спецію додати до кави, бариста визначає за характером того, хто її замовив. Одним додає цибулю, іншим – м'яту. Чи відрізняється від кави з автомату? Відрізняється. Чим? Смаком. Тут є нотки апельсинчика. Дуже приємний присмак залишається. Нині посмакувати таким нестандартним напоєм вінничани можуть на новорічному ярмарку у центрі міста. Іванна Іліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Ціна життя – 135 тисяч євро. П'ятимісячна Злата потребує допомоги у немовляти цироз печінки. Їй терміново потрібна пересадка. Операцію погодилися зробити в Бельгії, втім грошей на дороге лікування у сім'ї немає. А так. Моя крошечка маленька. Кумочок. Мамин. П'ятимісячна Злата любить бавитися, має добрий апетит та міцний сон. Усе, як у здорових немовлят. От тільки колір обличчя жовтуватий. Про недугу малечі батьки дізналися не відразу. Із пологового будинку Оксану зі Златою виписали здоровими. Сказали, що дитина жовтенька. Ну, трошки жовта жовтяниця. Звичайно, більшість дітей всі через це проходять. Виписали додому, сказали, виходить на свіже повітря. Виходили, ходили, але чим далі ми ходили, тим більше вона жовтіла. За 2 місяці лікарі поставили Златі страшний діагноз – артезія жовчововідних шляхів, а згодом – цироз печінки. Про хворобу донечки Оксана говорить крізь сльози. Ну, слава Богу, нас лікують, і печінка стоїть не в одному місці. Тобто нема ні погіршень, ні покращень. Але ніхто не знає, який момент може случитися поганий. Рятувати дитину беруться в одній із клінік Бельгії. Там мають провести одну із найскладніших операцій у світі – пересадку печінки. Оперувати Злату треба якнайшвидше, кажуть лікарі. Дитина має вроджену аномалію судинну, окрім атрезії жовчовідних шляхів. І в такій комбінації проблем вона потребує трансплантації. З кожним місяцем життя такої дитини реально виснажується власний орган і виснажуються наші можливості в підтриманні організму. І тому, якщо за пару місяців дитина не потрапить на трансплантацію, вона просто згине. На операцію потрібно 135 тисяч євро. Таких грошей в Оксани немає. Хочу звернутися до людей, просити про допомогу, щоб встигнути спасти життя дитини. Хто скільки може, хто як може, хто чим може, прошу всіх, простих людей, непростих, байдужих, небайдужих, всіх прошу вже про допомогу.
Операцію для Злати у закордонній клініці запланували на березень 2019-го. До того часу дівчинка залишається під пильним наглядом та лікуванням у львівських медиків. Катерина Сривкова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Допомогти маленькій Златі може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти і на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». До 373 зросла кількість жертв цунамі в Індонезії. І ще 128 людей вважають зниклими безвісти. Травмовані понад 1400. Нагадаю, стихія обрушилася на узбережжя Індонезії у ніч проти неділі 23 грудня. До пошуків потерпілих залучили сотні військовослужбовців. Вони разом із добровольцями обстежують пляжі провінцій, по яких вдарила негода. У департаменті консульської служби МЗС заявили, що попередньо українців серед постраждалих від цунамі в Індонезії немає. 29 людей загинули, щонайменше 23 поранені внаслідок теракту у Кабулі. Там терорист-смертник підірвав автівку, начинену вибухівкою біля Міністерства громадських робіт Афганістану. Після вибуху бойовики, які зайняли позиції поблизу будівлі, влаштували стрілянину із солдатами. Вона не вщухала 8 годин. Трьох терористів вдалося ліквідувати, четвертий загинув, підірвавшись в автомобілі. Відповідальності за напад на себе поки що ніхто не взяв. В Італії триває виверження вулкана Етна, найактивнішого в Європі. Через викиди попелу на Сицилії частково закрили повітряний простір. Сейсмологи зафіксували близько 150 підземних поштовхів, пов'язаних з активністю вулкана. Найпотужніший – магнітудою 4,0. Про евакуацію жителів наразі не йдеться. Водночас місцева влада запевняє, що пильно стежить за ситуацією. Востаннє велике виверження Етни сталося 10 років тому. Півмільярда доларів має виплатити Північна Корея за тортури і смерть американського студента Отто Вормбєєра. Таке постановив суд у Вашингтоні за позовом батьків хлопця. Нагадаю, 2016-го Вормбєєра звинуватили у крадіжці пропагандистського плаката в КНДР та засудили до 15 років тюрми суворого режиму. Незабаром після цього він впав у кому. У такому стані хлопця повернули до США торік, але за кілька днів він помер. Рішення суду є радше символічним, бо не існує механізму, як примусити Пхеньян платити. У КНДР усі звинувачення відкидають. У Бангкоку із забрудненням повітря допомагають боротися водомети. Величезні розпилювачі води поставили в центрі міста. Місцева влада сподівається, що краплі вберуть у себе пилюку та бруд, і якість повітря у тайландській столиці поліпшиться. Минулого тижня у місті зафіксували червоний, дуже високий рівень забруднення. Ситуацію обіцяють виправити вже за тиждень. А поки що людям радять без потреби не виходити на вулицю або ж носити захисні маски. Забруднення здебільшого – це наслідок масового будівництва об'єктів інфраструктури, наземного метро та доріг. Окрім того, приватний сектор зводить високі будівлі поблизу станції. До того ж, від автомобілів багато викидів. Ми маємо визнати, у нас забагато автівок та заторів. Так, я відчуваю вплив на своє здоров'я. Мені тяжко дихати. Я повинна носити маску, щоб захиститися від цього пилу. Син колишнього лівійського диктатора Муамара Каддафі Сейф Аль-Іслам просив Кремль про допомогу на президентських виборах наступного року. За даними видання Bloomberg, він написав листа Путіну та передав його через дипломатів. Просив про фінансову допомогу та посередництво РФ у перемовинах з іншими політсилами в Лівії. Нагадаю, Сейфа Аль-Іслама схопили за кілька місяців після повалення режиму його батька Муамара Каддафі у 2011-му. 2015-го його засудили до страти. Серед звинувачень – викрадення, убивства, розтрата державних грошей. Однак пізніше він потрапив під амністію, а згодом оголосив про балотування на посаду президента Лівії. Не овоч, а витвір мистецтва. Найзвичайну різдвяну виставку влаштували у мексиканському місті Оахака. Щороку перед зимовими святами різдбярі звозять сюди вироби із редиски. Звідки походить така традиція, розповість Віталія Кушмарук. Замки, тварини та навіть фігури святих – усе з редиски. У мексиканському містечку Оахака продовжують стару різдвяну традицію. Щороку тут влаштовують виставку виробів із найбільш поширеного у цій місцині овоча. Місцеві називають свято просто «Ніч редиски». Ніч редиски влаштовують вже 121 рік. У цей час майстри демонструють свої роботи. Спершу овочі просто збували на різдвяних ярмарках, а потім один із місцевих чиновників закликав прикрашати і самі редиски.
Цьогоріч вирізблені червоні овочі на виставку привезли більше сотні майстрів та садівників. Місцевий різдбяр Луї вирізав вченого Стівена Гокінга у візку. Каже, жодних сюжетних обмежень не було. Головне – використовувати органічні матеріали. Існує правило, під час виготовлення фігурок не можна використовувати синтетичні матеріали або будь-які продукти машинного виробництва. Єдине, що дозволяється, це овочі та дерев'яні зубочистки. Багато майстрів вирізали фігурки просто на фестивалі, щоб ті простояли довше. Редиска на свіжому повітрі швидко в'яне, тому біля прилавків шикувалися величезні черги. Відвідувачі хотіли побачити інсталяції, доки вони свіжі. Я вперше бачу, як редиску перетворюють на художній виріб. Це справжня дивовижа. Мистецтвом стає те, що ніколи ним не було. Я подібного ще не бачила. Свято започаткували у місті ще у 19 столітті, та саме незвичне ремесло походить іще з часів колонізаторів, які привезли до Мексики редиску. Рослина прижилася, але у сухому ґрунті коренеплід виростав великий та непропорційний. Однак саме завдяки формі та розміру редиска виявилася зручним матеріалом для різьбярів. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. Унікальна знахідка. Під час розкопок у Помпеях знайшли рештки коней у зброї. Археологічні роботи тривали у будинку одного з римських воєначальників. Науковці припускають, що коней запрягли в екіпаж, намагаючись врятувати мешканців будинку від виверження Везувію 79-го року до нашої ери. Тоді місто разом із жителями було поховане під шаром вулканічного попелу. Різдво на воді. На березі міста Олександрія в американському штаті Вірджинія відбулося святкове водне шоу. Учасники, а окрім Санта-Клауса, там були також олені та ельфи, показували свої викрутаси на водних лижах перед глядачами, що зібралися на березі. Серед інших персонажів був також Грінч, викрадач Різдва, який намагався завадити святу, однак очікувано йому це не вдалося. Це одна з найтриваліших різдвяних вистав у світі, її показують на Різдво вже 33 роки поспіль. Як розвиватимуться події вже у півдні, розкаже Олександр Васильченко. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.